Замить у фактах, офіційний Київ планує припинити військову співпрацю з Росією. Нині на наших кордонах до 15 тисяч російських вояків. Світовий банк прогнозує Україні цього року спад економіки на 3%. Долар на міжбанку сьогодні вже 11,65. 200 курсантів Академії Нахімова вірні Україні вчитимуться в Одесі. Сьогодні вони залишили Севастополь. Російська Федерація – це регіони без права на суверенітет і можливості виходу, а вся влада у Кремлі. У фактах – федералізм по-російськи. 15 років реформувань і медицина Румунії на гідному європейському рівні. Що зробили і що треба – у репортажі Олексія Пшемиського. Вітаю вас в ефірі «Факти» про головні події в Україні та світі. 1 та 9 травня в Україні планується низка акцій, спрямованих на дестабілізацію. Про це заявив перший віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема. Затримано 15 лідерів сепаратистів, але не час заспокоюватися. СБУ розслідує 40 кримінальних проваджень, МВС – 35 справ за хуліганство та спричинення тілесних ушкоджень під час демонстрації на сході України. Також, за словами Яреми, на кордонах з Україною перебуває від 10 до 15 тисяч російських вояків. Їхнє пересування відстежують українські силовики. Наші війська у повній бойовій готовності. Перший віце-прем'єр також заявив, офіційний Київ планує припинити військову співпрацю із Росією. Цитую, випускати продукцію для Російської Федерації, яку потім буде спрямовано проти нас, це повне безумство. А ще найближчим часом буде презентована нова структура Міністерства внутрішніх справ. Зокрема, зменшено тиск на бізнес через скорочення кількості структур, котрі перевіряють підприємства. Ми сьогодні готові до відсічі любого агресора, який посягне на територіальну цілісність нашої країни. На початку травня, це 9 травня і 1 травня, планується також ряд масових акцій, спрямованих на дестабілізацію ситуації в країні. Комунальні тарифи для українців зростуть у середньому на 25%. Про це заявив міністр фінансів України Олександр Шлапак. Водночас тарифи на тепло вирівнюють, адже більшість регіонів дотують понад 40% вартості теплопостачання. Ціна на газ підніметься і найбільше вдарить по тих, у кого великий будинок. Урядовець зазначив, що 3 мільйони сімей все одно матимуть субсидії та далі сплачуватимуть за комунальні послуги 10-15%. Затягнути паски доведеться і власникам великих тютюнових і алкогольних компаній. Олександр Шлапак зазначив, що попередні уряди завищували макропоказники, додатково тиснули на бізнес і не відшкодовували підприємствам ПДВ. Зокрема, понад 37 мільярдів гривень податків із підприємців взяли наперед. Нині єдиний казначейський рахунок України спустошений, а економіка стагнує вже 24 місяці. Уряд планує зупинити цю тенденцію, хоч це й вдарить по гаманцях українців. Постраждає населення. Ніхто в уряді не ловить кайфу і має мало радості від тих неприємних речей, які ми робимо. Уряд робить все необхідне для того, щоб вернути систему, ну, всякому разі, державних фінансів, за яку відповідаю Міністерство фінансів, в стан хоча б більш-менш управляємий. Гривня продовжує дешевшити. Сьогодні на міжбанку курс скотився до 11,65 за долар. В обмінниках України у середньому американську валюту купують по 11,37 копійок, а продають по 11,56. Євро купують по 15 гривень і 64 копійки, а продають по 15,97. Від сьогодні офіційний курс гривні буде лише ринковим. Таку постанову прийняв Нацбанк. Курс встановлюватимуть щодня у 12-й годині, як і середній на міжбанку. Раніше НБУ мав право відхиляти курс на 2%. Ринковий курс – всесвітньо прийнята практика. Це сприятиме виконанню Україною міжнародних зобов'язань та допоможе зберегти резерви, наголошують у Національному банку. Економіка цього року в Україні може впасти на 3%, а інфляція сягне 15%. Такий прогноз сьогодні оприлюднив Світовий банк. Бо нинішні антикризові заходи уряду скоротять внутрішній попит Україні. Не варто також очікувати на приток іноземних інвестицій в українську економіку цього року. Для людей це означатиме складнощі зі створенням нових робочих місць. Але повернути справи на краще може уряд, не зволікаючи з реформами, наголошують у банку. Зокрема, особливо наполягають на реформі газового сектору. Зміцнення
стійкості банківської системи, дерегуляції бізнесу та реформі соціального забезпечення людей в Україні. Втім, Світовий банк вітає, як веде справи новий уряд і планує дати на реформи цього року до 3 мільярдів доларів і, зокрема, 1 мільярд прямої бюджетної підтримки. Фахівці цієї міжнародної фінустанови впевнені, наступного року економіка України зросте на 3%, але за умови проведення реформ. Терміново замінити російських замовників на своїх українських. До цього прем'єр-міністр Арсеній Яценюк закликав підприємства Сходу України. Про це він сказав під час зустрічі з промисловцями та підприємцями. Фактичне згортання співробітництва з Росією, з вини Москви, яка вчинила агресію, є одним із ключових викликів, які стоять перед українською економікою, наголосив Яценюк. Адже і залучення іноземних інвестицій, коли на кордоні стоять ворожі вояки, справа непроста. Особливою допомогою стануть кроки від Європи, підписана угода про асоціацію. Євросоюз в односторонньому порядку відкрив свій ринок для українських товарів. Яценюк закликав бізнес щосили використовувати усі можливості цього вікна, яке буде відкрито рівно через місяць. Я прошу, щоб ми були готові до постачання продукції. Щоб не сталося так, що двері відкрили, а ми стали перед дверима і дивимося. Кожен день – це гроші для української економіки. Все, що ви можете поставляти відповідно до угоди, все повинно уже на колесах стояти. Ми оцінюємо близько 500 мільйонів євро. Це ті гроші, які ми не можемо, а повинні заробити. Нова влада, старі корупційні схеми, вважають керівники громадської організації «Антикорупційне бюро України». В Україні продовжує працювати мережа підпільних гральних автоматів, 12 казино та 200 залів. Головна причина – відсутність люстрації правоохоронців. Міліція стверджує, діячі продовжує кришувати підконтрольні гральні зали. А ринок державних лотерей монополізували приватні компанії з іноземним, здебільшого російським капіталом. Тому до українського бюджету потрапляють не більше 7% від реальних доходу грального бізнесу. Лотереї та автомати, на думку громадських діячів, загрожують національній безпеці, адже, за даними соцопитування, 2 мільйони українців залежні від азартних ігор. В кожному районі працює по 20-30 точок ігрових залів. Воно на рівні райвідділу кришується, як заносили взятки, так і заносять. Тільки в Києві тіньова сторона – 1 мільярд доларів, коли бюджети Києва чуть більше. З Севастополя до Одеси виїхало 30% курсантів Української академії імені Нахімова та 20% викладачів. Вони не захотіли вчитися і працювати під юрисдикцією Міноборони Росії. Знайомі, однокурсники та інші викладачі проводжали 200 курсантів зі сльозами на очах. Зібралися вони неподалік їдальні, відмовившись від будь-яких прощальних ритуалів. Чимало хлопців родом із материкової частини України. Зібрати гроші на організований виїзд вдалося не одразу. Хочется плакать, потому что уезжаем, все уже привыкли, уже здесь служили, работали, жилье, квартира, все здесь осталось, все оставили. Вот то, что только с собой взяли, и все. Очень неприятная ситуация. Путін стоїть перед вибором – або зупинитися і зайнятися освоєнням і захистом новопридбаного, або продовжити наступ. Так вважає російський економіст, колишній радник російського президента Андрій Іларіонов. Також Кремль намагається завдати якомога нищівніших ударів по українській економіці. Проте нині страждає економіка Росії. Світ запроваджує нові санкції, тоді як Україну міжнародна спільнота підтримує. Президент США Барак Обама підписав закон про кредитну допомогу Києву у мільярд доларів. Сьогодні ситуацію в Україні та загалом співпрацю зі східними і південними країнами-сусідками ЄС обговорять голови МЗС Євросоюзу на неформальній зустрічі в Афінах. Мільярд доларів кредитної допомоги Україні від Сполучених Штатів – уже реальність. Барак Обама підписав відповідний закон, ухвалений Конгресом. У ньому також передбачені санкції. І не лише проти осіб, які підривають незалежність, суверенітет і територіальну чи економічну цілісність України, але й проти їхніх родичів та ділових партнерів. Українська влада має бажання і зуміє повністю змінити курс української економіки, вважає директор-розпорядник Міжнародного валютного фонду Крістін Лагард. Команда фонду працює в Україні з 10 березня і вже оцінила ситуацію та провела переговори з керівництвом про умови надання Києву 3 мільярдів доларів. Це перший транш пакету фінансової допомоги, розмір якого може сягнути 18 мільярдів. Ми отримали досить чітке уявлення того, якою зараз є фінансова ситуація в Україні. Я сподіваюся, що геополітичні проблеми вдасться вирішити. Все затихне, і ця країна та її люди зможуть повернутися до нормального життя.
Росія ж намагається задушити Україну економічно. Нагадаю, напередодні прем'єр Дмитро Медведєв зажадав термінового погашення боргу перед «Газпромом», а це, за словами Москви, 2 мільярди 200 мільйонів доларів. Також російський уряд скасував нульове мито на експорт газу, передбачене харківськими угодами, бо їх Кремль односторонньо розірвав після окупації Криму. Ціну на газ для України північні сусіди підняли до обурливого рівня. Перше. Ціна в 468 доларів є абсолютно неприйнятна. Друге. Російська Федерація чудово це усвідомлює. Третє. Немає жодних причин, по якому Росія підняла ціну на газ для України з 260 доларів до 460 доларів. Окрім однієї – політичної. Можливий вихід – реверсні поставки газу зі Словаччини, що знизить ціну приблизно до 350 доларів за тисячу кубометрів. А «Нафтогаз» має подати до Стокгольмського арбітражного суду позов проти «Газпрому» з вимогою скасувати угоду 2009 року, якщо росіяни негайно не погодяться переглянути її умови. З такою пропозицією звернувся до Кабміну народний депутат Петро Порошенко. Сьогодні у Москві відбудеться зустріч міністрів закордонних справ країн СНД. Виконувач обов'язків глави українського зовнішньополітичного відомства Андрій Дещиця туди не поїде. Такий візит з огляду на нинішню ситуацію не має сенсу. Україну представлятиме тимчасовий повірений Руслан Німчинський. Ще раніше наша держава відмовилася від головування в СНД і вирішила почати процес виходу зі співдружності. А Держдума розглядає заяву під назвою «Про політичні репресії в Україні». Стиль і текст документа цілком витримані в дусі жорсткої пропаганди та інформаційної війни, яку Кремль веде проти України. Самопроголошена влада, спираючись на екстремістські сили і залучаючи правоохоронні органи, застосовує неправові методи проти своїх політичних опонентів, використовуючи репресії та фізичне насильство з метою переслідування громадян за політичними мотивами. Росія повертається до нерозсудливих імперських амбіцій, вважає колишній міністр оборони Японії Юрій Кокоїке. Вона каже, що після останніх подій в Україні слід вважати брехливими обіцянки російського президента на переговорах про Курильські острови, що належали Японії. А після Другої світової опинилися під контролем Росії. Цікаво, що на територіях, за які сперечаються Токіо та Москва, живе багато українців. Коїке називає це дивною історичною іронією і запитує, якби референдум про незалежність відбувся на острові Ітуруп, де приблизно 60% мешканців мають коріння в Україні, чи визнав би Путін результат так само легко, як у Криму? Оксана Лотоцька, Факти, ICTV. Міська рада Одеси в оточенні міліції. Сьогодні тут мали розглянути кілька важливих питань, тож побоювалися можливого штурму адмінбудівлі. Кворуму, аби провести сесію не було, у залі зареєструвалися лише 10 депутатів зі 120. Планували змінити секретаря міськради, який з осені виконує обов'язки міського голови Одеси. Його вимагали звільнити з посади місцеві євромайданівці. Також на порядку денному було мовне питання. Депутати хотіли звернутися до Верховної Ради, аби та надала російській мові статус офіційної мови міжнаціонального спілкування в Україні. Також планували розглянути питання про повернення до комунальної власності міжнародного аеропорту Одеса. На мітинг перед Радою зібралося трохи більше сотні людей. Проукраїнські і проросійські сили розділяв кордон міліції. Правоохоронців було у 5 разів більше, ніж представників обох сторін, тож сутичок не було. Україні федералізацію останнім часом вперто вимагає Росія. Кремль, непокоючись за східні та південні регіони, які нібито утискають, пропонує офіційному Києву змінити державний устрій, як, наприклад, у самій Росії. Експерти ж заявляють, федерація у Росії радше лише вивіска. Фактично регіонами керують з центру. Оголосити про свій суверенітет вони не можуть, рівно як і вийти з федерації. Право вибирати губернаторів повернули лише 2 роки тому. І то керівників регіонів легко може звільнити президент. Яка вона федерація по-російськи? Розбирався Андрій Гетьман. Російська Федерація складається з 85 суб'єктів, рівноправних, як записано у Конституції, з однаково залежних від Кремля. Бо оголосити про суверенітет регіони не можуть за будь-яких умов. Про це в основному законі ні слова. Хоча навіть у Конституціях Радянського Союзу республіки мали юридичне право на вихід. Нині росіяни той закон називають формальністю і свідомо зачинили двері вільнодумцям. Коли в СССР було записано право на вихід,
то все же понимали, что никакого выхода быть не может. То есть и никто и не пытался. У 90-му році голова ще радянської Росії Борис Єльцин зробив заяву, з якої нині не почуєш від очільників Кремля. Він закликав регіони брати стільки суверенітету, скільки зможуть. Ми говоримо башкирському народу, ви візьміть ту долю власті, яку самі можете проглотити. Не лише башкири, а загалом 10 регіонів скористалися порадою і ухвалили декларацію про незалежність. Однак уже до 92-го року федеративний договір підписали усі регіони, крім двох – Чечні і Татарстану. Останній успішно провів референдум про незалежність, запровадив власні гроші і конституцію. Борисові Єльцину вдалося утримати регіон у Росії. Однак довгий час Мінтимір Шеймієв був повноправним господарем республіки. Лише 2001-го згадування про незалежність вилучили з Конституції Татарстану. А Чечню ще 91-го оголосив незалежною Джохар Дудаєв. Та Москва з цим не змирилася і силою приборкувала непокірний народ. Росія вела аж дві війни. Загинули тисячі людей. Тож нині у Російській Федерації насправді все вирішують у Москві. Ніякої децентралізації влади немає. Адже заробляють лише кілька регіонів, де переважно видобувають природні ресурси. Більшість суб'єктів федерації – дотаційні. Російська федерація, на мій взгляд, вона федерація на сьогоднішній день більше по названню. Коли ви живете на гроші, присилаємі з центру, ви не можете бути на самом деле, скажем так, равноправными участниками процессов. З 2004 по 2012 рік Кремль навіть позбавив росіян права вибирати керівників регіонів. Їх призначали з Москви. Два роки тому це право повернули, окрім деяких, зокрема на Кавказі. Але все одно центр має великий вплив на губернаторів. Президент самовільно може їх звільнити. Губернатор, навіть якщо він избран населенням, він все одно знає, на кого орієнтуватися. Не народ його уволить. Президент його може уволити. Державна мова федерації російська, однак регіони можуть визначати власні державні мови, їх понад 20. Ще в десятці суб'єктів є офіційні мови. І якщо в Татарстані та Башкортостані ними активно говорять, то в багатьох, наприклад, в Ханты-Мансийському окрузі, для звітності видають газети та мають півгодини програм на телебаченні. На відміну, наприклад, від автономії Каталонії в Іспанії, де написи на вулицях каталонською, в Сургуті не побачите жодної таблички мови хантів та манців. Не використовують мови корінних народів і в тамтешньому парламенті. Я не можу сказати про чиновників, які знають мову ханти або манці. Я не впевнений в тому, що є такі люди. Ну, якщо вони є, то їх досить мало. Українці Сургута, яких тут десятки тисяч, нині не мають і цього. Школа тільки недільна. Її фінансують самотужки. Жодного повноцінного українського освітнього закладу в Росії немає. При тому, що там лише з офіційними даними проживають 2 мільйони наших співвітчизників, а неофіційно – усі 10. В Україні ж російськомовні школи фінансують з бюджету. Натомість закрили ще й громадське об'єднання українців на федеральному рівні. Позов подав уряд Росії. Неприкриті були заяви Лаврова про те, що федеральні українські організації закриваються тому, що їх керівництво дуже захопилося політичною діяльністю. Симптоматично, що незважаючи на федералізм і представництво усіх регіонів, у парламенті часто голосують майже одностайно, зокрема і за приєднання Криму. Для українського півострова підійшло право нації на самовизначення. Тоді як російським регіонам навіть думати про це заборонено. Андрій Гетьман, Антоніна Цимбалюк, Факти, ЕСІ-ТВ. Україна програла інформаційну війну Росії, так вважають самі українські журналісти. Російська пропаганда виявилася більш дієвою, ніж показ новин українських ЗМІ, які також не завжди об'єктивно подавали інформацію. Боротися з російською брехнею в ефірі експерти радять не відключенням каналів, а передусім подачею об'єктивної правди вітчизняними ЗМІ та гумором висміювати весь абсурд і відверту брехню, яка звучить у російському ефірі. Влада ж має інформувати громадян про кожен свій крок і звертати особливу увагу на регіони. Боротьба в інформаційному просторі. Неправдиве висвітлення подій в Україні російськими ЗМІ може здолати лише об'єктивність наших ЗМІ та висміювання брехунів. Так вважає більшість українських журналістів. Моніторинг ефіру та паперових і екранних видань показав, що нині українські новини нейтральні. Експерти відзначають, що оцінки і висвітлення подій українські та російські канали дають діаметрально протилежно. Зараз ми знаходимося в ситуації інформаційної війни.
Это вообще составляющая часть любой холодной войны. Это война за умы граждан. В Крыму, очевидно, эта война была проиграна прежде, чем была проиграна военная часть. Інформаційна політика України має будуватись аргументовано. Владі слід краще інформувати громадян про прийняті рішення, про кадрові зміни, про нові законопроекти. Гострі проблеми країни повинні обговорювати і досліджувати компетентні фахівці і посадовці. А ще експерти пропонують з гумором підходити до вигадок російської пропаганди, висміюючи абсурдні новини, якими росіяни зомбують своїх глядачів. Найкраще, звичайно, боротися сміхом, а не протиставляти якимось брутальним технологіям ще брутальніші і ще вигадливіші. Насправді, путінська інформаційна машина, вона думає категоріями першої половини ХХ століття. Тому що не я перший, який порівнює меседжі російських телеканалів із меседжами Геббельса. Харківські журналісти нині запропонували виділити окремий час на державних каналах для місцевих новин. Це посприяє зростанню довіри і інтересу до центральних каналів. Доверие к местным средствам массовой информации, в принципе, вообще, это мировой тренд, да, чаще больше, чем к наднациональным, национальным и так далее. Да? Потому что здесь есть элемент доверия, потому что ты такой же, как я, ты живешь в том же городе. В країні необхідно створити громадське телебачення, в якому має бути місце і для регіонального ефіру. Експерти пропонують окремі програми вести двома мовами, щоб російськомовне населення Сходу України доєднувалось до дискусії. Ольга Тамбієва, Ігор Тамбієв, «Факти ICTV». Сьогодні усі бажаючі мають можливість пройти ретельне медичне обстеження просто на Майдані Незалежності. МОЗ та громадські організації організували спеціальний центр здоров'я. На Майдані безкоштовно вимірюють артеріальний тиск, перевіряють рівень цукру у крові, роблять електрокардіограму та флюорографію. Сімейні лікарі, ендокринологи та кардіологи надають консультації усім бажаючим. Також спеціальна медична бригада проводить короткі курси надання термінової допомоги. Фахівці, які, скажімо, або за громадським покликанням, або за фаховим, намагаються впроваджувати здоровий спосіб життя і профілактику захворювань. Тобто ми акцентуємо увагу на тому, що все ж таки люди, перебуваючи в різних умовах, повинні все ж таки звертати увагу, турбуватися про своє здоров'я, тому що це в кінці кінців і є здоров'я і соціальне, і політичне. Запорізький медичний університет відкрив двері для кримчан. З Сімферопольського вишу сюди вже перевелися 30 студентів. Керівництво спростило процедуру оформлення, аби студенти не переривали навчання, їх зараховують посеред навчального року. Також усіх обіцяють розселити по гуртожитках. Я уже все, ну, как бы отдала. Осталась у меня медицинская карточка, заявление в общежитие. Там мои баллы. Катерина Ярига, яка 3 роки вивчала медицину в Сімферополі, вирішила перевестись з окупованого Криму в безпечне Запоріжжя. Сюди ж переїхали іще понад 30 студентів її вишу. Тривала процедура оформлення, складне переміщення через пункти контролю і хвилювання вже позаду. Тепер молодь стурбована долею тих, хто залишився на окупованій території. Тяжело там будет жить дальше. И родители, вы понимаете, они переживают, и неизвестно, что будет завтра там в Криму, если уже сейчас стоит, ну, вот добираться уже с трудом можно в Крым. Також студенти-медики тікають з Криму у Львів, Київ та Дніпропетровськ. З моєї групи перевелось на даний момент 4 чоловіка, троє сюди перевелись, а один мальчик поїхав в Дніпропетровськ. Одна група у нас на потоці повністю во Львов перевелась цією групою, ну, другі теж, в основному все во Львові. В Запорізькому медичному університеті намагаються забезпечити швидку процедуру оформлення нових студентів. Та навіть зробили виняток для патріотів. Замість того, щоб очікувати на новий семестр, усім охочим призупинити навчання в Криму надають місця навіть посеред навчального року. Достатньо пред'явити залікову книжку і вже потім оформити документи. Якщо немає у нас вакантних місць бюджетних на цьому курсі, ми беремо за щодо другого курсу. Часть студентів-бюджетників отримує стипендію, часть не отримує. Мы должны это обеспечить, все это будет обеспечено. Общежитиями также все студенты, кто желает, у нас будут обеспечены. Поки в очікуванні місць у гуртожитках, приїжджі з Криму зупиняються у родичів і друзів та знайомляться з новим містом. Я пока остановилась у своей подруги, которая живет в этом доме, но в скором времени мне должны дать общежитие, и я надеюсь, что я перевезу все свои вещи, которых очень много, и буду жить в общежитии.
пристроюсь. Студентів-медиків намагаються підтримати і викладачі, і однолітки. В аудиторіях новачків вітають з приїздом і схвалюють їхній вибір. Вважаю правильно, це якби патріотичний поступок, остатися в своїй країні. Марина Моїсеєнко, Дмитро Дубіна, «Факти ICTV». Далі нова історія з європейської Румунії. За 15 років країні вдалося повністю реформувати систему охорони здоров'я. Служба екстреної допомоги – одна з найкращих у світі, а лікарні мають найсучасніше обладнання. Медицина у Румунії не дешева, тому в Україні діє безкоштовне обов'язкове медичне страхування. Звичайно, як і у сфері, кожній є проблеми, зокрема, нестача кваліфікованих кадрів, особливо у сільській місцевості. Проте після революції 89-го року румуни чітко для себе усвідомили – людина на першому місці. Нині від цієї концепції намагаються не відхилятися. Олексій Пшемиський продовжує свої румунські розповіді. Людина на першому місці. Таку концепцію після революції 89-го румуни почали втілювати в життя у сфері медицини. Та крім бажання, тоді не було майже нічого. Лише старі лікарні, іржаві швидкі та некваліфіковані кадри. Сьогодні система екстреної медичної допомоги в Румунії – одна з найкращих у світі. СМУРТ – цю назву тут знає кожен. Щороку на парадах її фахівцям аплодують стоячи. І є за що. СМУРТ – це служба екстреної допомоги, до якої входять медики і пожежники. Ми першими прибуваємо на найскладніші випадки, як правило, серйозні аварії чи катастрофи. Її підрозділи працюють в кожному місті та регіоні. До служби входять пожежні машини, бригади водолазів, рятувальники та медики. Є й окрема авіаційна бригада. Цей чоловік в Румунії – легенда. Саме він – творець унікальної служби. Палестинець, який приїхав вчитися на медика, залишився та створив в країні зовсім нову структуру порятунку. Служба медичної допомоги Румунії була у жахливому стані. Ще до 2008 року час приїзду швидкої та пожежників в Бухаресті міг сягати години. Сьогодні в середньому у місті це 8 хвилин, на селі – до 15. Разом з екстреною службою повністю змінили систему лікарень. У цій лікарні швидкої допомоги в Бухаресті протягом 5 хвилин пацієнту можуть зробити всі аналізи. Тут є тривимірні томографи, а зразки крові відправляють з поверху на поверх пневмопоштою, аби скоротити час. Про стан здоров'я хворого тут знають ще доки він їде у швидкій. Завдяки цій системі рівень смертності від інфарктів вже знизився на 60%. У кожній машині екстреної допомоги є кардіографи, які через модем просто в дорозі відправляють сигнали на ці монітори у лікарні. І ми одразу бачимо, що з пацієнтом. Так само можемо досліджувати результати і перших аналізів. Головною проблемою охорони здоров'я Румунії була і нестача лікарів. Нині студенти тут навчаються у комп'ютеризованих класах, де відпрацьовують усі маніпуляції. А досвідчені лікарі консультують своїх колег по всій країні через систему телемедицини. Зараз ми на зв'язку з однією з лікарень на півночі країни. Я можу рухати камерою, збільшувати зображення, переглядати результати рентгену та МРТ і одразу давати поради. Такий рівень послуг поки доступний ще не всюди, але головний двигун реформування галузі – загальнообов'язкове медичне страхування. Модернізувати медицину допомагають і європейські фонди та самі працедавці. Та головне, кажуть, тут не гроші, а бажання змінювати країну. Чи дорого це коштувало? Так. Але чи дорожче людське життя? Безперечно, так. І про це не можна дискутувати. З Румунії Олексій Пшемиський, Олександр Терновий. Факти ICTV. Дворічний малюк зі Львова підкорив Гімалаї. Ян Щебальський став наймолодшим у світі, хто взяв висоту 4 кілометри 130 метрів на плато Аннапурна. У сходженні у гори Непалу дитину взяли батьки. Зі 120 кілометрів шляху 30 кілометрів Ян подолав самотужки, решту на руках батька. Подорожуючі дійшли до базового табору, звідки альпіністи підкорюють ще вищі вершини Гімалаїв. Така подорож у високогір'я не є чимось особливим для дворічного Яна. Хлопчик вже побував і в Карпатах, і в Криму, підкорив Ельбрус та Арарат. До активного способу життя батьки залучають його від народження. Хлопчик вже самотужки вилазить на дитячий скеледрум. Подорожі у гори не лише зміцнюють тіло та здоров'я малюка, а й загартовують характер, впевнені батьки. Если бы, я думаю, мы были только своей семьей, только нашей семьей, не группой, то он бы прошел больше, километров бы 60 прошел. Некоторое время несу, потом отпускаю, и он с удовольствием бежит. И часто он вырывался и хотел идти сам. Наразі це усі факти. Наступний випуск о 15:45. Читайте, дивіться нас на сайті за адресою на ваших екранах. Гарного дня!